З нами на зв'язку Андрій Кучер, політехнолог. Андрію, вітаємо. Доброго дня. Раді вас чути. Я ось згадав останню нашу з вами розмову безпосередньо в студії. Тоді завершували ви якраз таки темою діджиталізації і те, що певні процеси, вони мають отримати цифровий формат. Ну, ось ми тут згадали, що в застосункові дії, виявляється, можна буде певною мірою контролювати і власні пенсійні накопичення, звертатися по соціальну допомогу. Хотілося б швидше. Тут, напевно, що можемо розглядати це як позитивний момент. Але повернемося до реалій і до підвищень. З одного боку, звучить ніби непогано. Три підвищення, такі якісь три хвилі. Але якщо порахувати, то, ну, там не більше, аніж 200 гривень. Тут, звичайно, залежить від пенсії, так, яка в кого. Ну, не надто будуть високі. Тож, як тут сприймати ці цифри? Я повністю погоджуюсь в плані діджиталізації, те, про що ви говорили, нагадали, і про те, що ми останнього разу спілкувалися. І дійсно важливо те, що все ж таки все йде до певної прозорості, що кожен може якось перевірити свій поточний баланс, свої витрати, подати заявку і так далі. Це дійсно важливо. Інша справа в тому, коли ми говоримо про якісь соціальні виплати, інша справа, хто і як буде наповнювати бюджет для того, щоб забезпечити ці виплати. Тому що є суттєва проблема у Зеленського і його команди. Це, зокрема, брак фахівців. І я веду до того, що от зараз, наприклад, дуже бачу солідну таку проблему, яка наступного року дасть про себе знати, це проблема підприємців. Тому що зараз всі масово починають закупатися ось цими касовими апаратами, впроваджувати їх. А для мікробізнесу це надзвичайно величезна проблема. І я веду до того, що замість того, щоб впроваджувати, верніше, замість того, щоб ставити в пріоритет популістичні рішення, потрібно було б подумати, яким чином забезпечити виплату ось цих популістичних намірів. Тому що коли бізнес страждає, коли в бізнесу немає чим платити податки, а по суті, давайте будемо відверті, що в країні заробляють лише бізнесмени. І за рахунок цих податків є виплати пенсійні, є виплати соціальні і так далі. Тому, на мою думку, ось такі ініціативи потрібно було супроводжувати 10 ініціативами для бізнесу. Тому що, коли, знову ж таки, Гетманцев доповідає про те, що закон 56.00 дасть 55 мільярдів додатково до бюджету, то, крім цього, замовчується, а скільки буде витрат на соціальні такі виплати. Тому, на мою думку, відсутній баланс, і тому, відповідно, ці виплати – це добре. Діджиталізація – це класно. Але це має бути в відповідності до певного плану розвитку держави. Тому що зараз і бюджет проїдання, і ініціативи популістичні, а при цьому бізнес страждає. Тому, на мою думку, ці виплати все ж таки вони дадуть про себе знати трошки пізніше і достатньо боляче відобразяться в бюджеті і на бізнесі в цілому. Почули. Дякую, Андрію, за коментарі. Андрій Кучер, політехнолог, був з нами на зв'язку. Ну, допоки.